Чи можливе екологічне землеробство в умовах урбанізації? Чого більше в популярності екопродукції, тенденції моди, чи все-таки піклування про фізичне здоров'я і психічну рівновагу? Що таке пермакультура і як розпізнати її прояви? Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І найближчих 50 хвилин у темі на телеканалі «Поділля Центр» про все це. Урбанізації, що семимильними кроками полонила світ у результаті розвитку промисловості і соціального прогресу, не так давно було знайдено гідну альтернативу. Яскраві вогні й бурхливий темп життя мегаполісів вже не здаються людям вершиною соціальної еволюції, і вони поволі почали розуміти, що гармонія і душевний спокій так само необхідні їм, як і блага цивілізації із підвищеним комфортом. Життя в стилі еко бере початок зі Сполучених Штатів Америки 60-70-х років 20-го століття. Саме там виникає субкультура хіппі, що сповідує свободу, любов, мир та повагу до природи. Хіппі масово виїздили за міста і оселялися комунами. В сучасній Україні з кожним роком зростає кількість екопоселень та людей, які готові розпочати життя з чистого аркуша в гармонії з природою та собою. Пермакультура як філософія знайшла благодатний ґрунт у Британії та Швейцарії, Німеччині і Австралії, Туреччині, Китаї та Канаді. Пермакультура – це гібридне слово, застосоване австралійським дизайнером, екологом і зоологом Біллі Моллісоном для позначення системи перманентного сільського господарства, що працює в гармонії з природними процесами, з мінімальними витратами праці і без шкоди для навколишнього середовища. Моллісон написав кілька книг з цього приводу, зокрема «Пермакультура. Керівництво для дизайнера». Відтоді слово «пермакультура» розширило своє значення. Послідовники цієї філософії поширюють її і в Україні. З огляду на екологічний стан багатьох куточків нашої землі, про необхідність жити із нею в гармонії незайвим буде нагадати тим, хто забув, як це робити, і навчити тих, хто в другому-третьому поколіннях є мешканцем бетонно-асфальтних джунглів міст та мегаполісів. Отже, більш детальніше про екологічне фермерство та пермакультуру нині говоримо у темі з нашими гостями. Знайомтеся. По ліву руку від мене Федір Рябінін, дизайнер пермакультури. Поруч з ним Павло Арданов, співзасновник та голова громадської спілки «Пермакультура в Україні». По праву руку від мене наш гість – Олег Демчук, директор агенції сталого розвитку «Астарта», та Наталія Карпекіна, член Хмельницького обласного осередку всеукраїнської екологічної громадської організації «Мама-86». Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, перше моє запитання все-таки таке. Пермакультура – що це? Це більше повернення до витоків чи симбіоз прадавніх традицій, вірувань і новітніх технологій? Я, мабуть, почну. Пермакультура – це дизайн сталих систем, як земельних, так і соціальних, використовуючи екологічні принципи, використовуючи принципи оптимізації роботи систем. І чи це повернення до витоків, чи це більш сучасний напрямок, воно вбирає себе як мудрість традиційних культур, які тисячоріччями змушені були знаходити способи, як існувати в гармонії з природою, без доступу до дешевого викопного палива. Це використання екологічних знань, в тому числі і сучасних наукових знань. Тому якби я вважаю, що це поєднання, тобто це такий от сучасний напрямок, який бере виток з культур, але безумовно він має мати продовження і в науці. Ваша думка. Ну, я буду розмовляти російською. Мені так просто швидше думається. Я вважаю, що пермакультура це в настоящее время це тренд, такий, який просматривається
довольно ярко, ну, как дизайнер пермакультуры, который вот был сертифицирован Джорджем Соболем в 2012 году, я могу сказать, что до 2014 года у меня не было заказов от каких-то физических лиц. А сейчас такие заказы есть, и больше людей понимают, что это выход, и понимают, что это система знаний, которая проверена временем. Тобто пермакультура – це, по суті, така мода на щось екологічне нове, чи мода на, от так, як у нас, знаєте, як мода на вишиванки, яка, чи то мода на якийсь одяг, взуття чи стиль поведінки, чи ні? Ну, якщо, да. Я би більше сказав, що пермакультура і органіка в цілому, як така, це швидше всього, що відповідь людини, як соціально відповідальної істоти перед своєю планетою. Або планету ми збережемо і будемо на ній жити у гармонії з природою, будемо жити у гармонії з економічною моделлю, яку ми будуємо, яка потребує там задовільнити потреби людей, або в іншому випадку через екологічні катастрофи планета просто припинить своє існування через невдале наше господарювання. Тобто пермакультура – це, ну, але пермакультура – запозичена назва для нашої, по суті, прадавньої філософії життя в гармонії з природою. Наші пращури поклонялися силам природи, намагалися їх задобрити, намагалися вести господарювання, вести своє господарство таким чином, щоб та земля не виснажувалася і давала їм все, що необхідно для комфортного життя. Чи ні? Ну, я б сказала, що на той час населення ще не було так багато. І просто та кількість людей, вона просто не могла, і технології, які вони використовували, вони не могли виснажити землю. Ну, це дійсно багато технологій з того часу, деякі технології з того часу збереглися, так. Але це не все. Пермакультура сучасна – це не є тільки дань, так скажем, минулому. Повернення, да, до минулого. Ні, пермакультура сучасна, це вона набирає, має і наукові багато, так, підґрунтя, да. І сучасний пермакультурний дизайн неможливо створити без знань. Без знань біології, без знань екології, без знань геології навіть, тому що є підходи, які от потребують таких знань. Тобто це не це, вони використовують так. Пермакультурний дизайн, можливо, використовує там старовинні якісь підходи, але це не є основне. Це не мій так погляд. В чому особливість цього напрямку? Особливість цього напрямку, що він базується на трьох етичних принципах. Це турбота про людину, турбота про планету і про всі живі істоти на ній, і справедливий розподіл. Тобто це не може бути лише на базі вашої закритої системи. От перший сюжет був, там трошки торкалися теми екопоселення. Обов'язково має бути якась думка про оточуючий світ, про нашу родину, про нашу спільноту, про нашу країну. Тобто це от соціальна складова, я думаю, що це є такою достатньо. Тобто це не є субкультура, а це загалом філософія. Це більше світоглядна система, тому що ми всі розуміємо, що ми колись це була якась величезна така планета. Зараз в зв'язку з швидкістю мобільного зв'язку, інтернету, пересування і так далі, людина може швидше злітати там в Стокгольмі, вернутися назад, ніж проїхати там в Київській області з пункту А в пункт Б. І ми зрозуміли, що планета, одночасно будучи великою, вона насправді дуже маленька і дуже вразлива. І від того, що робить кожен із нас, як він господарює, як він управляє, як він обходиться із сміттям, як він задовільняє якісь там економічні потреби, це все дуже швидко мультиплікується в масштабах всієї планети. Тому відповідальність персонально отих мільярдів людей, які живуть зараз на планеті, вона й дає відповідь, буде ця планета мати майбутнє чи не буде. Ось і вся філософія і світоглядна система пермакультури. Філософія в дії, в чому вона проявляється?
Пермакультура – це напрям, це друга його особливість, що він спрямований на пошук рішення. Тобто замість того, щоб акцентуватися на обсмоктуванні проблем і негативі якомусь критиці, ми шукаємо рішення. В тому, власне, і полягає філософія дії. Пермакультура, вона не може бути лише теорією. Ці знання обов'язково потрібно застосовувати на практиці. Ну, до прикладу. Як в місті, так і в селі. В місті, як казав пан Олег, це може бути свідоме споживання. Можливо, це зменшення споживання м'яса, тому що відомо, що споживання м'яса вимагає значних екологічних ресурсів. Дуже зараз велика проблема – це утилізація органічних відходів у місті. Всі пам'ятають проблему з львівським сміттєзвалищем, і відомо, останні новини, що зараз у Львові прийняли програму Zero Waste. Я думаю, що пермакультура до цього буде дуже активно підключатися. Якщо ми кажемо про фермерство, окрім екологічного виробництва продукту, це ще і встановлення взаємовідносин із споживачами. У пермакультурі є достатньо такі цікаві моделі, які базуються на встановленні довірчих відносин між споживачами і виробниками, на взаємодопомозі і на взаємопідтримці. Таким чином, ми навіть можемо створювати до певної міри свою економічну систему, навіть із власною валютою і з власним кредитуванням. Ну, мені здається, вже власна валюта, власне кредитування тут вже трошки, ну, як на мене, викликає так... Це вже практичні практики на заході, такі практики вже є. І навіть в Україні. Пане Олеже, ваше ставлення до таких речей? Ну, я не можу так сказати, що треба інтегруватися там власну фінансову систему як таку, але от ми нещодавно говорили з пані Наталією, вона живе і має звичайну проблему, яку мають, мабуть, більшість мешканців міста Хмельницького. Поруч із її під'їздом, з її будинком знаходиться смітник. І в неї є геніальна ідея, як зробити проект, який називається «Смітник у квітник». Тобто на смітнику є дуже багато корисних поживних речовин, які люди викидають. Залишки їжі, там ще. Якщо це правильно структурувати, це фактично виходить то органічне підґрунтя, на якому можна спокійно, абсолютно виконувати, вирощувати квіти. Це... А, Наталю, розкажіть, будь ласка, більш детальніше. Ну, я би сказала, що цей майданчик, який постійно наповнюється сміттям, і причому це гора росте навесні і восени, коли ми живемо в приватному секторі, і дуже багато саме органічних відходів, це в вигляді гілок, там, листя, все, що несеться з садків. Хоча, якщо людям пояснити, це не потрібно виносити з садка, навпаки, це потрібно компостувати в садочку, і це буде збагачувати тільки ґрунт, який є в цьому садку. Але люди виносять, просто мало проінформовані про це, виносять і скидають от на тій ділянці, от яка якраз через дорогу від моєго будинку. І це вже роками, це вже десятиліттями, і привозять з інших районів цього нашого міста, і все це скидається, і в переміжку причому скидається. Але якщо правильно до цього підійти, якщо навчити людей сортувати, причому сортувати, ну, це можливо, тому що на заході сортується сміття, причому сортується в квартирі. Не виноситься в одному бакові все це, в одному відрі. Якщо це приносити сортоване сміття туди, цей майданчик можна облаштувати таким чином, що поставити спеціальні баки для того, щоб вони наповнювалися, наприклад, папером, пластиком, склом, а органічне те, що перегниває, там зіпсований той же самий папір, який вже там, можливо, якийсь там він мокрий, чи там забруднений, чи як, і він не піде там на переробку, чи там гілки з садка, листя і так далі, це трава, бур'яни, з кухні, всі рештки, все це можна компостувати тут же. То для цього друга частина цієї ділянки, перша частина – це сортувальний майданчик, угу. Так, з баками. От посередині можна було побудувати таке невеличке приміщення, щоб там
людина приймала це сортоване сміття, так? А спеціальна там людина, так? А друга частина цього майданчика поставити таку теплицю, яка, можливо, яка може сама себе обігрівати. Є вже такі теплиці, вони називаються вегетарії. І для чого це потрібно? Тому що коли компостування йде, то в компостуванні приймають участь, обов'язково це одна із стадій компостування, це дощові хробаки, оце живі істоти. І вони живуть в теплі. По суті, оце... це вже готовий проєкт для того, аби його... в межах міського бюджету, то громадської мільйонів чи мільйона на громадські ініціативи можна було б реалізувати, зокрема, в Хмельницькому. А от чи складно культивувати серед людей ці ідеї? Чи готове наше суспільство до того, аби почати сортувати сміття, дбайливо ставитися до того нашого ресурсу? Я хочу першу таку от інформацію сказати, що це можливо. І 22 числа в неділю в Хмельницькому ви побачите, як це робиться. У нас буде експерт зі Львова, і в Хмельницькому буде організована всеукраїнська пермакультурна зустріч, де ми збираємо експертів з усієї України. Тому, будь ласка, приходьте і ви побачите, яким чином ви можете компостувати ваші кухонні харчові відходи прямо в вашій квартирі. Чи складно культивувати все-таки? Я можу сказати, що у мене такий опит є. І тут треба шукати істоки. Тому що одна дівчинка 5-літня, вона сказала своєму отцу, що папа, я знаю, откуда мусор береться. А от він дивився, откуда же? Він з людей сипеться. На самом деле тот мусор, с которым мы боремся, это просто материализация ментального мусора, который есть в головах у людей. И если его там не будет, то не будет и мусора вот такого, который трудно утилизировать. А то, что в природе, посмотрите, да, там есть археологи, есть палеонтологи, которые находят какие-то органические остатки тех, существ, которые жили до нас, да, как это, насколько им трудно это сделать, найти. Вот, поэтому, мы подойдем к такому выбору, вот, о котором говорили, либо мы свернемся как цивилизация, да, ставим землю без так называемого homo sapiens, либо пойдем по экологическому пути развития и знайдемо гармонію з природою і новий горизонт. Я можу вам сказати, от як мешканець Хмельницького, в мене вдома 5 кульків. Я в один кульок папір складаю, в інший я складаю пластик, в третій я складаю скло, в четвертий я складаю металеві, якщо є бляшанки, і в сміття я викидаю рештки відходів. І я папір здаю, пластик здаю, скло здаю, і бляшані ці такі упаковочки, пляшки теж дають. І ще навіть біля під'їзду поставив пляшку і вирізав дірочку, і туди люди кидають використані батарейки, які теж збирають і здають. Тобто тут нічого складного немає. Власне, ваш приклад для Хмельницького, мабуть, все-таки більше виняток з правил, аніж правило. Ви приєднуєтеся, бо в нас вже буде двоє. У мене подібна ситуація десь, але не зовсім настільки вже аж. Разом з тим, як навчити людей? Що треба зробити, щоб все-таки це стало нормою життя нашою? Покарання, переконання, що має бути? Заохочення, що має бути на першому місці? Можливо, комбінація всього цього. Боротися, знаєте, путь боротьби – це от... У верблюда два горба, потому что жизнь борьба. Я думаю, что с детьми надо работать, больше работать, потому что взрослые есть тоже люди вполне осознанные, понимают, что после нас тоже кто-то захочет жить, и планета, она маленькая. Часто можна почути від скептиків, що ж, я буду сортувати сміття, все одно воно потім їде на один і той самий смітник в одній і тій самій сміттєвій машині.
Ну, по-перше, це неправда, тому що якщо стоять ці роздільні смітники, то і ви маєте зрозуміти, що сміття – це гроші. Ті, хто переробляє сміття, вони отримують достатньо непогані гроші. Тому якщо ця система запроваджена, якщо їх ніхто не протидіє, то вона буде самостійно розвиватися. Так, наприклад, як система BlaBlaCar, про яку багато зараз знають, це система проїзду з кимось, з іншим водієм. І вона заохочується просто самою економічністю цієї системи. І в Україні, до речі, вона є однією з найбільш розвинених у Європі. Так само, я думаю, тобто, може бути якщо українцям, якщо нашим мешканцям показати на пальцях, що це вам вигідно, це буде діяти ефективно. Я б ще додав, що зараз багато організацій працюють з військовими АТО і переселенцями. Так само і наша організація. І я вважаю, що ці люди, вони є, по-перше, дуже активними, вони є дуже організованими і, працюючи з ними, переконуючи цих людей, ви можете створити отакий от поштовх в суспільстві, який підніме обізнаність і дозволить це поширити в більш таких широких загалах. Дехто із наших співгромадян приймають радикальні рішення і вирішують переїхати в екопоселення. Про одне з таких екопоселень у наступному сюжеті, і далі ми продовжимо. Відкрите небо, свіже повітря, сосновий ліс, затишні домівки з соломи, глини та дерева. Це диво під назвою екопоселення «Райдуга» знаходиться на Херсонщині, поблизу Цюрупинська. Унікальний проект утілює в життя Олексій Урсуленко. Ідеолог презентував його у Німеччині на міжнародному конгресі Інституту біологічного будівництва, де брали участь представники майже всіх країн Європейського Союзу. У нас тут немає рівних стін, тому що воно все таке звірісте, в принципі, як от є в природі. І тоді це ще наповняє і, скажімо так, делает это более естественным для человека, более натуральным и более гармоничным. Основною метою створення екопоселення Олексій Урсуленко вважає навчання сталому розвитку та практично донести до людей, що просте життя у домівках з місцевих натуральних матеріалів може допомогти людині досягнути внутрішньої гармонії, бути економічно незалежним та мати міцне здоров'я. Тому, не гаючи часу, будівництво поселення йде у повному обсязі. Карина допомагає у реалізації екопроекту. Каже, що така робота, хоч і нелегка, але приносить задоволення. Заміс будемо мазати дом. Как бы выравнивать стены, глина, солома и песок. Это тяжело делать? Да. Есть свой труд, нужно приложить силы немножко. Но с удовольствием. Окрім задоволення, фізична праця на чистому повітрі, у тісному контакті з природою, також позитивно впливає на самопочуття. На свіжому повітрі, наприклад, я приболела немножко. Я приїхала сюди простивше. За два дні буквально я себе намного краще стала чувствовать. Сюди приїжджаєш, совершенно ніяких проблем нет. Окрім природних форм житла, в екопоселенні багато уваги приділяють правильному харчуванню. Марія Борисенко, голова правління клубу «Здорове життя», каже, що повноцінне харчування – це їжа, яка містить всі елементи живої природи. Для того, щоб чоловік від пищі, предлагаемой цивилизации, перешел к пище, которую готовит сама природа. Мечта, чтобы человек имел альтернативу жизни счастливой, полноценной именно в природе. И поэтому это наше общее движение, общая мысль, общая мечта, которую мы с Алексеем Урсуленко притворяем в жизнь. Тож природа може надати людині все, що їй потрібно для життя, наділити міцним здоров'ям та гарним самопочуттям. Головне – дбайливо до неї ставитися і не забувати. Ми повинні берегти природу для майбутніх поколінь. Нагадаю глядачам, в прямому ефірі тема. Нині говоримо про органічне землеробство, говоримо про екологічне фермерство та пермакультуру. Що це таке? Якщо ви ще не знаєте, дивіться наш канал. Отже, власне, популяризація пермакультури та здоров'я. Як пов'язані ці речі? Безумовно, це здорове харчування. Це ще такий важливий аспект, про який часто забувають, це здорове середовище життя. Якщо ми говоримо про місто, то окрім зменшення викидів, це ще тінь, це охолодження, теплові хвилі – це така от велика харчова проблема, очищення повітря, тобто це
Це пов'язано напряму. Там багато є аспектів, про які можна згадувати. До чого закликають ідейники пермакультури в цьому напрямку, якщо ми говоримо? Ну, дивіться, ми коли говорили сьогодні, от перед передачею розглядали питання от харчування. Є дві помідори. Одна помідора червона, ніби стигла, зріла, і інша помідора. А насправді це абсолютно два різних продукти, тому що за кількістю мікроелементів, на превеликий жаль, інтенсивне землеробство, воно заощаджує свої витрати і збільшує свої прибутки. То пермакультура говорить, що помідора, огірок, грушка, куряче яйце, вони мають бути природніми, і те, що має бути закладено в них від природи, воно й повинно дійти до споживача, тобто для людського організму. Це і є і філософія того здорового харчування, природнього харчування, в якому все це закладено за тисячі років. По суті, за кордоном і в нас еко, біо, органік, назви одного і того самого явища, чистого, якісного продукту, без ГМО, без домішок і так далі. Чи нині, от, власне, ця тенденція, це мода, чи все-таки тенденція, яка набирає обертів і яка переходить вже з моди в стиль, спосіб життя? Я тільки буквально, перед тим, як ми перейдемо до слова «мода», я хотіла би все-таки внести деяку ясність в таке поняття, як еко, біо і органік. Справа в тому, що в різних країнах, наприклад, Швеція… Затверджені різні так, назви різні для… стандарти, угу. Так. Тобто органічна продукція називається по-різному. От Швеція, там, в них еко більше використовується, так? В Німеччині біо. Франція також угу. Біо, так? А у нас органік. Але в нашій країні з'явилася недавно така була тенденція, багато, деякі продукти, які не є органічними, не є еко, не є біо, просто називали еко. Використовуючи цей термін для того, щоб ці деякі продукти, які, вироблені, по своїй природі не є органічними, але вони просто вироблені на підприємствах, які там зберігають деякі екологічні вимоги, так? Тобто менше викидів там мають і все. Насправді ці продукти не є органічними, не є еко, по суті своїй. Тобто посланні. Навіть якщо вони вироблені за технологіями, які там притримуються тої філософії енергозбереження. Це більше маркетинговий хід. Для того, щоб збільшити кількість продаж, там одна з певних компаній почала використовувати. Тобто, по суті, це мода, так? Це навіть не мода, це більше маніпуляція, це обман. Там нічого немає екологічного, тому щоб отримати, грубо кажучи, екологічне органічне пиво, це має бути знов сертифікована земельна ділянка, це має бути сертифікований солод, сертифіковані всі складові, навіть сертифікована пляшка, в яку воно розливається. Тому що зараз у світі є новітні технології, які за 2-3 роки можуть розкладатися пластик, але він значно дорожчий, ніж той, який нас розливають. От тоді, якщо витриманий весь ланцюжок, тоді воно може ще відносити. У нас це більше така підміна понять. По суті, і так само ми можемо побачити, наприклад, там лейбл без ГМО на продукті, в якому ГМО апріорі не може бути, так? Тобто це знову ж повертаємося до спекуляцій, так? Да, це теж таке направлення на маркетинга, которое базируется на опросах. Если вот заметили маркетологи такой тренд, что люди больше стали интересоваться своим здоровьем, потому что надо же искать причины, почему при таком вот росте техники люди больше болеют. Это должно быть объяснение какое-то. Вот, поэтому используется то, что дает какие-то преимущества в боротьбе, скажем так, конкурентнее, так? Да. Так. Хотя, если разобраться, то как могут быть там сигареты, эко или там самый простой способ, да, или водка, которая там написана, что она, значит, органическая. Ну, да, понятно, что этанол – яд в любой упаковке, и как бы его ни производили, еще бы его ни делали.
Ну, я б ще коротенько додав про позитивне ставлення пермакультурі і в моди на здорове харчування. Це безумовно позитивно, як би вона не називалася. Тобто це все-таки мода, ви це визнаєте. Але в пермакультурі ми зосереджуємося на підтримки села і на підтримки дрібного виробника. Здобути якийсь там сертифікат не завжди для нього можливо. Тому, якщо ви впевнені в якості цієї продукції, якщо ви знайшли якусь іншу систему формування довіри, іншу систему підтримання якості, то, будь ласка, підтримайте це. Головне, що лежить в основі, що саме ви підтримуєте, купуючи цей екопродукт. Я хочу дуже підтримати Павла, тому що ну, мы с фермерами, 18 человек, клуб Оранийского земледелия и фермеры. А вот мы больше недели, почти неделю ездили по Польше, и Probiotics Польша, это ну, такое большое предприятие, которое снабжает в Польше людей, которые хотят отказаться от химии, ну, биологическими препаратами, собственно. Они, я увидел, что да все, абсолютно все направления, и молочное животноводство, и мясное животноводство, возможно, выращивать без химии, там, без этих вот, ну, различных ускорителей роста и гормонов, да. И как это решается? Вот я был, ну, в таких комплексах там на 100 тысяч, на 10, ну, 60 тысяч птиц там. И я знаю, как это пахнет, ну, у нас на Украине, да. А вот у поляков нам показали фирму, где, ну, я стал специально на струе, которая выходит вентиляционная, да. И я, ну, я слышал запах мокрого пера. А никаких фекалий там не было, и аммиака тоже не было в их. Поэтому я спросил хозяина этой фирмы, ну это сертифицированное производство, то есть есть ли у них сертификат европейский, что это органическое производство, а что это птица органическая. Он сказал, зачем мне это, зачем мне не нужна совершенно эта лишняя бумажка, это затраты для него. А я говорю, как же вы реализуете? Потому что, ну, сертификат дает прибавочку, ну, там 20-30-40% в разных, ну, дороже продается, если это сертифицированный продукт. Он мне сказал следующее, да у меня очередь. У меня есть Варшава, рестораны. Побудовано на да, они просто в очередь стоят за этой птицей, потому что, ну, люди еще не совсем потеряли различия, вот, промышленного производства, да, какой-то биомассы и действительно, ну, природные продукты. А разом з тим, наскільки воно органічне чи ні, все одно, мабуть, і треба, щоб це було підтверджено, чи то лабораторно, чи то якимось. Якщо ми справді говоримо, що це має бути, що це екологічно чистий продукт, це вирощено на чистій землі, зроблено з чистої води. В Україні є сертифікація, яка визначає, що таке екологічно чистий продукт. Про це у наступному сюжеті і далі продовжимо. Без канцерогенів, гербіцидів та пестицидів. Так працюють в Україні лише 200 виробників. Серед них 13 на Хмельниччині, 10 у харчовій царині. Шепетівський район є, Старокостянтинівський район є, Красилівський район є. У нашій області є перша в Україні птахоферма органічна. Вони виробляють яйця органічні, ну і зараз трохи козине молоко, козині сири вже, овочі, фрукти в них є, горіхи, і вони мріють також курятину. Фахівці рекламують, а пересічні краяни купують переважно продукти так званого індустріального виробництва, бо це доступно та й дешевше. До прикладу, літрова пляшка сертифікованого органічного молока коштує близько 30 гривень, в той час як звичайне магазинне – майже вдвічі, а базарне – у пластиковій півторачці і поготів – майже втричі дешевше. Ніхто не знає, як воно, як вирощувалося, чим годувалося.
просто складно сказати. Я нічого не можу сказати ні в плюс, ні в мінус. Якщо урожайність при використанні хімії, наприклад, озимої пшениці складає в нашому регіоні максимально, це там, скажімо, то, що мені відомо, це 120 центнерів з гектара, то органічна пшениця буде складати урожайність близько 35-40 центнерів з гектара. Тобто фактично в три рази менша урожайність, відповідно, в три рази буде більша вартість, як мінімум, розумієте, повинна бути. Органічні товари мають містити 7 ось таких позначок. Свідчень того, що продукція зроблена за європейськими екостандартами. Прискіпливо оцінюють якість екохарчів представники міжнародних сертифікаційних організацій – від вирощування до збору врожаю. Переробка також сертифікується, окремо є інспектори, які перевіряють безпосередньо саму технологію переробки продукції, визначають інгредієнти, які дозволені в органічному виробництві, в органічній переробці, і на основі цього складаються відповідна документація щодо можливості отримання сертифікату даним підприємством. До речі, більшість вітчизняних екохарчів іде на експорт. Придбати ж органічні продукти у звичайних крамницях навряд чи вдасться, хіба що у спеціалізованих магазинах та у супермаркетах. Власне, пане Олеже, знаю, що ви є ідейником створення екологічного кластеру на Хмельниччині, саме якщо ми говоримо про органічне землеробство. Ну, я хочу назвати кілька цифр. Що таке органічний ринок в Сполучених Штатах? Це споживча вартість в 100 мільярдів доларів. Це виробляється, споживається, власне, мешканцями цієї країни. Органічний ринок Європейського Союзу – це 80 мільярдів євро. Органічний ринок України оцінюється станом на сьогодні, з інформації від того самого пана Мілованова, 19 мільйонів. І українці вже сертифікували 410 тисяч гектарів землі. Із них якась частина є сертифікована у Хмельницькій області. І розуміючи, що є внутрішній і зовнішній ринок, а зовнішній він і привабливий, тому що продавати на експорт – це завжди вигідно, це ввозити в країну євро, долари, валюту – це є престижно, ну і годувати своїх людей хорошою якісною продукцією. Тому ми вирішили об'єднатися в такий органічний кластер. Це як одна з ніж аграрно-промислового комплексу нашого регіону. І стимулом для цього в нас ще було навчання, яке зараз започаткувала Києво-Могилянська бізнес-школа. Києво-Могилянська бізнес-школа зараз сказала, що кластерні моделі розвитку – це є великий стимул. І ми зупинилися, органічний кластер – раз, кластер швейної промисловості – два, і туристичний кластер – три. І в швейній промисловості ми навіть розглядаємо вирощування органічного льону, його переробка, і фактично це йде, знову ж таки, додатковий стимул як і для сільського господарства, так і для легкої промисловості. Але, знову ж, треба сертифікувати землю, на якому той органічний льон вирощувати, і, мабуть, саме виробництво теж? Справа в тому, що чи є додаткові затрати, звичайно, що є. Але я погоджуюся з тим прикладом, про який озвучував пан Федір, з тим поляком. На сьогоднішній день, якщо є кредит довіри, і будь-яка фірма, що не складно взяти і просертифікувати, або в лабораторії здати ото яйце, і ти побачиш, наскільки воно корисне, це не корисне, якщо це для тебе принципово. Тому можна йти через сертифікацію і вихід на європейські ринки, а можна йти по принципу довіри і взаємопідтримки. Я йому вірю, і я за нього голосую своїми кровними грішми. Да. Своїми грішми, своїми ногами, так? Да, є положительні приклади, коли производители просто финансируются потребителями. То есть это потребительская кооперация, когда там есть паи какие-то, ну, даются деньги, собираются под будущий урожай. И вот так вот организуется. То есть это сообщество, которое на доверии, на этике, высокой этике, вот оно вполне функционирует. Другое, что я наблюдаю последние там, ну, 4-5 лет, что поскольку энергоносители росли стоимость, то, соответственно, ну, норма прибыли в сельском хозяйстве падала. А вот. И все это привело к тому, что вот, ну, вносить, допустим, минеральные удобрения, которые по технологии рекомендованы, сейчас фермерам очень накладно. Потому что, ну, собственно, они увидели разницу между той селитрой, которую производит Фиртаж, и с теми продуктами, ну, минеральными удобрениями, которые можно привезти из Европы или, там, допустим, из США. И
Ну, купить они сейчас их не могут, просто потому что они стоят из-за курса доллара очень дорого. И они обратили внимание свое на альтернативные способы, на органическое производство, поскольку это возможность на экспорт работать и получить прибыль в валюте. И вот этот курс, высокий курс валюты, использовать для того, чтобы получить прибыль. Дело в том, что надо просто понимать психологию фермера. Понимаете, это игрок, который не может проиграть ни одного раза. Вот представьте себе теннисиста, или там, который не может проиграть ни одного сета. Понимаете, если он не получил прибыль, у него не урожай один год, он все, он прогорел, он банкрот. Вот. Поэтому они сейчас, ну, как бы очень осторожно прощупывают вот возможности пермакультуры, возможности органического. Вот та встреча, которая в воскресенье состоится в 9 часов утра в библиотеке, в областной научно-технической библиотеке, она будет как раз посвящена фермерскому хозяйству и возможностям пермакультуры, то, что можно использовать вот именно технологии пермакультуры для фермеров. Потому что на самом деле, сколько бы людей не прокормили, ну, это положительная тенденция, когда люди, ну, могут себя прокормить. Понимаете, человек, который может себя прокормить, он на самом деле свободен от произвола государства. Государство может там налоги поднять, там, может там объявить какие-то обязанности, там, или там, но человек себя может прокормить. И эти курсы валют тоже. Как-то независимость, я себя могу прокормить, и все, а вы там уже решаете. А вот это все-таки фермеры обеспечивают большую часть людей продуктами, и когда они начнут производить органические продукты, потому что это им выгодно, потому что они поймут, как это сделать, то, соответственно, и потребитель получит качественний продукт. Я з вашого дозволу, що, дивіться, яка інтенсивність. У неділю проходить пермакультурна конференція всеукраїнська в Хмельницькому, 22 числа. В середу, 25 числа, перший національний аграрний кооператив проводить органічне навчання для фермерів. 26-го у Києві починається перший всеукраїнський органічний конгрес, який буде тривати 3 дні, 26-го, 27-го, 28-го. Тобто, грубо кажучи, за один тиждень у нас низка всеукраїнських заходів із залученням міжнародних фахівців, міжнародних експертів, які будуть говорити про феномен України як світового гравця на органічному ринку. В чому особливість України, в чому, власне, особливість розвитку пермакультурного руху саме на нашій території? Ну, можно чуть-чуточку? Значит, первое, что могу сказать, феномен украинский, в том проявился, что вот, допустим, всеукраинская общественная организация Клуб органического земледелия смог там, ну, меньше чем за 10 лет с нуля до 140 тысяч членов вырасти. И ну, сейчас, может быть, только в небольших населенных пунктах нету СРЭДКИ, то есть клубов органического земледелия. И это большая проведена была, прежде всего, просветительская работа для того, чтобы люди поняли, что лучше быть здоровым, богатым, чем бедным и больным. Власне, для того, аби дотримуватися цієї філософії, не обов'язково виїжджати з міста. Підтвердження цьому у сюжеті наших колег із «Голосу Америки». Готель «Фермонт» розташований у самому центрі Вашингтона, тому бачити бджіл на його даху досить незвично. Бджоли збирали нектар, а зараз вони повертаються у вулики. Джулія Рі – шеф-кухарі ресторану, що працює при готелі. Іен Бенц і Аарон Вебер давно мріяли мати свіжий мед у своєму щоденному меню. 2,5 роки тому вони втілили мрію у життя. Поставили рамкові вулики прямо на даху будинку. За їх підрахунками, у кожному вулику живе від 60 до 90 тисяч бджіл у пік цвітіння, що в американській столиці починається у травні і триває до липня. Кожен вулик має свою окрему назву. Шеф-кухар Іен Бенц каже, що завжди захоплювався бджільництвом. Розумів, наскільки це корисно для навколишнього середовища.
Працюючи у великому місті, це єдина його можливість не втрачати зв'язок з природою. Це корисно для довкілля, а для нас – можливість повернутися до природи. Кожен з нас цікавиться процесом походження продуктів харчування. Мед – один з найбільш вживаних у приготуванні інгредієнтів. Приблизно раз на місяць у теплу пору року шеф-кухарі збирають стільники, заповнені медом. На кухні вони спочатку зрізають тонкий шар воску, який готель ексклюзивно використовує для створення натуральних косметичних засобів, як то бальзаму для губ, сонцезахисного крему, масок, скрабів для своїх VIP-гостей. Очистивши відтак стільники, Арон Вебер вкладає рамки дві на раз у спеціальну машину. Цей метод дозволяє добувати мед без того, аби пошкодити рамки, які можна повторно використовувати. Сьогодні врожайний день. Кухарі зібрали 22 кілограми меду. А це означає, що можна планувати амбітне меню. Наприклад, подати із сирами місцевого виробництва чи додати до морозива праліне на десерт. Мед також можна використовувати у приготуванні фірмового напою готелю в суміші ванільної горілки зі свіжим лимонним соком. Проект міського бджільництва, започаткований вашингтонськими шеф-кухарями, уже надихнув інші готелі в Америці та навіть за кордоном. У цьому сезоні шеф-кухарі зібрали 45 кілограмів меду для своїх кулінарних страв. Однак апетит і плани у них великі, що не виключено позначиться і на врожаї меду у майбутньому. Власне, щоб дізнатися, як розвивати екологічне фермерство та пермакультуру в Україні тим, кого зацікавила сьогоднішня наша розмова в студії, куди треба йти, що треба робити? Треба йти 22 січня в Хмельницьку обласну бібліотеку на 9 ранку на всеукраїнську зустріч пермакультурної спільноти. Також ми можемо вам запропонувати книжку «Пермакультурний дизайн. Крок за кроком», яка дозволить вам поєднати окремі знання і створити цілісну картину, як використовувати пермакультуру як в земельних, так і соціальних проєктах. І ми запрошуємо вас на сертифікаційний курс пермакультурного дизайну. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.